Вітаю в ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль» новини. У студії Діана Ярошенко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Восьму річницю незалежності України відзначили в Києві Худою гідності та маршем захисників України. Бійців, які загинули, захищаючи Україну, вшанували у Тернополі на Миколинецькому кладовищі. На Тернопільському ставі відбулися перші заїзди чемпіонату світу з водномоторного спорту. Двадцять вісім років незалежності України. Уперше з 2014-го військовий парад не проводили. В офісі президента вирішили відзначити свято Худою гідності. Захід розпочався на Майдані Незалежності. Гімн України виконали оркестри Збройних сил, надзвичайників, прикордонників, оркестри Нацполіції та Нацгвардії. Після цього Володимир Зеленський виступив із промовою. Також під час Ходи гідності вручали державні нагороди військовикам, надзвичайникам, вчителям, медикам та спортсменам. Потім хода рушила Майданом. Серед учасників – волонтери та ветерани антитерористичної операції. День Незалежності України – це державне свято, що відзначають щороку з 24 серпня. 1991 року в цей день Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт проголошення Незалежності України. Близько 150 учасників з Тернопільщини взяли участь у марші захисників України в Києві. Про це повідомив засновник окремої снайперсько-тактичної групи «Доброволець» Олександр Починок. Як повідомив пресофіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа, йшли у марші понад 10 тисяч осіб. За його словами, учасники сформували близько 30 окремих колон. Першими йшли учасники сімей загиблих захисників України, слідом за ними – поранені учасники Революції Гідності та сім'ї загиблих під час революції. За ними – ветерани бойових дій на сході України з Києва та представники різних областей України. Вони спустились бульваром Шевченка до Бессарабської площі, а звідти пройшли Хрещатиком до Майдану Незалежності. Бійців, які загинули, захищаючи Україну, вшанували у Тернополі на Миколинецькому кладовищі. З нагоди Дня Незалежності їх рідні, близькі, побратими, священники, представники влади та жителі Тернопільщини. Біля могил відправили молебень та поклали квіти. Більше у сюжеті. О 9-й годині розпочалася панахида за загиблими захисниками України. П'ята 40 на Миколинецькому кладовищі квіти до могил загиблих захисників України покладають їх рідні, друзі, влада та громада міста. Загиблого добровольця Віктора Стефановича вшановує його мати Олена Драбик. Її син загинув 15 червня 2015 року поблизу села Широкине Волноваського району Донецької області. В армії він не служив, пішов через правий сектор добровільно в нашу війну. Військовим хочу побажати всій Україні миру, миру в саму першу чергу, процвітання, ну, здоров'я, сили їм, наснаги, хай здоровими повертаються додому, бо все вдома хтось чекає їх. Леся Орляк прийшла вшанувати сина Олександра, який загинув 6 лютого 2015 року біля міста Дебальцево на Донеччині. За те, що ми сьогодні відзначаємо День Незалежності нашої держави, найперше я завдячую своєму синові, який не побоявся стати на герць проти російського агресора. Окрім того, ми сьогодні з великою шаною і вдячністю згадуємо усіх захисників української держави, які впродовж століть всілякими способами намагалися зберегти нашу ідентичність, намагалися зберегти нашу державу. Мені б дуже хотілося, щоб принаймні сьогодні, у цей день, нарешті моя держава, як подарунок,
отримала справжню незалежність. Військовий 24-ї механізованої бригади з Тернополя Василь Гулик прийшов шанувати пам'ять побратима Володимира Яницького, з яким служив у 2014-2015 роках. Я був командиром 3-го взводу, він служив в 1-му взводі. Я стояв на 31-му блокпосту, а Володя на Жолубку. Це перший взвод стояв тут. Ну, так воно було. Я просто пам'ятаю його ще такий спокійний, врівноважний. Загиблі в новітній війні, в антитерористичній операції, операції об'єднаних сил території області є 98 наших героїв. Родини наших хлопців, наших героїв, найдорожче для них це є пам'ять. Належне вшанування пам'яті, спілкування. Ми стараємося залучати їх до різних заходів, щоб вони не були наодинці своїми думками, своїм болем. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Миколинецькому кладовищі поховані 22 військових учасників бойових дій на сході України та герой Небесної сотні Тарас Слободян, каже начальник управління внутрішньої політики, релігій та національностей Ігор Кульчицький. Книгу рекордів Тернополя презентували в Українському домі «Перемога». Виготовили її з пластику в формі книжки, на якій стоїть Тернопільський замок. Над реалізацією проєкту артбуку працювали 5 місяців, повідомила директор Тернопільської централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко. Проект дуже витратний і дуже дорогий. Важливо було відтворити всю архітектурну пам'ятку нашого замку. Це дуже клопітка робота, ручна. Прив'язка до міста, тому що все-таки замок – це одна з архітектурних пам'яток самих давніших. А книжка, тому що це бібліотекарі робили, та книжка має розмір 1,10 м, тобто довжини, і 70 сантиметрів висоти. Книжечка «Дах» у нас відкривається. Сюди по руках будуть розміщені сторіночки. Сторіночки рекордів. Пізніше, якщо буде наповнення настільки багато книжечок, сторінок, то буде відкриватися сама книжка і також будуть розміщуватися туди сторіночки. Кожна сторіночка має переклад на англійську мову, на українську мову. Автори макету – Світлана Козелко, Надія Компанієць, працівник бібліотеки «Літературне Тернопілля», та Надія Швець, центральної дитячої бібліотеки. Книгу рекордів Тернополя започаткували 3 липня 2017 року. За цей час встановлено понад 40 особистих та масових рекордів. Першим з них стало виконання найбільшою кількістю людей пісні «Файне місто Тернопіль». Тоді у його встановленні взяли участь 15 тисяч осіб, розповіла Світлана Козелко. На Тернопільському ставі відбулися перші заїзди чемпіонату світу із водно-моторного спорту. Проводять його у 3 класах – формула 125, формула 250 та формула 500. Участь беруть 34 команди з 14 країн світу, з країн Європи та зі Сполучених Штатів Америки, повідомив президент Національної федерації водно-моторного спорту України Віктор Шемчук. Перед початком змагань там побувала наша знімальна група. Ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Майже 11-та година. Спортсмени готуються до кваліфікації. Кожен із них намагатиметься якнайшвидше подолати дистанцію. І той, хто покаже найкращий результат, стартуватиме на змаганнях із найбільш вигідної точки, звідки дистанція до фінішу буде найкоротшою. За скільки часу спортсмени долають дистанцію, стежить головний суддя змагань Сергій Вишневський. Рівень підготовки і техніки спортсменів дуже великий. Гарно виступає у цьому році Італія у декількох класах, Прибалтика. Класи відрізняються між собою потужністю двигуна. Одне коло – 1,5 кілометра. Наймолодший клас повинен пройти 6 кругів, а 2 старших – по 8. Марцін Зелінський на змагання приїхав із Польщі. Спортсмену 30 років, протягом 20 займається водномоторним спортом. Брав участь у чемпіонатах Європи та світу. Водномоторним спортом я почав займатися за порадою мого батька. Результат під час змагань значною мірою залежить від підготовки човна. Тому наша команда приділяє багато часу роботі з технікою, щоб човен був у доброму стані. Цей човен вартує близько 50 тисяч євро. Тернопіль мені подобається. Став чудово підходить для змагань. І тут привітні люди. Це Благовіст Іванов, учасник чемпіонату світу із водномоторного спорту з Болгарії. Я вдруге приїжджаю до
до України на світові змагання з водно-моторного спорту. Сюди з'їхалися спортсмени високого рівня. На мою думку, найсильнішими тут є спортсмени з Болгарії та Італії. Ми задоволені, тому що найсильніші гонщики планети сьогодні знаходяться тут. Вони будуть боротися за чемпіонське золото в класі 250, і вже завтра, в кінці дня, вони будуть нагороджені. Переможці цього першості світової будуть уже нагороджені. Всі інші будуть нагороджені за перемогу в четвертому етапі чемпіонату світу. Їм залишиться ще один етап для того, щоб визнати найсильнішого в світі. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вчора був перший день чемпіонату, відбулися вільні тренування. Сьогодні вранці пройшли обов'язкові тренування. Це вся інформація на сьогодні. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. Більше новин ви можете переглянути на нашій Facebook-сторінці, на нашому сайті та YouTube-каналі. На все добре!